Ми продовжимо програму «Новий день» і зараз дізнаємося, що втнув наш добрий знайомий кіборг Сергій Гусіді. 150 кілометрів на катамаранах разом із дітьми, і не тільки з дітьми, і з організатором походу, він проходить по Південному Бугу. Доброго ранку, Сергію, вам вже не спиться. Доброго раночку. Доброго ранку. Де ти? Що з тобою відбувається? Хто з тобою і що це за похід? Це у нас водний похід. Ми Кіровоградська область, село Джулінка. Ми зараз у нас завтрак, у нас категорійний похід, який буде 150, більше 150 кілометрів. До Мегії буде йти. Зараз у нас діти, які займаються в обласному центрі туризму по програмі туризму, водні сплави, пішохідні походи. Зараз у нас завтрак, готові катамарани у нас вже до сплаву. Зараз що у вас на сніданок? Чим ви там снідаєте? Не голодуєте? Ні, в нас діти не голодні, не босі? Каша рисова зі згущенкою. Нічого собі. Слухайте, хочу до вас. Мені і так сподобалося все, що відбувається, але після рисової каші зі згущенкою, це точно. Візьміть мене наступного разу із собою, добре? Сергію, які труднощі... Обов'язково візьме. Домовилися. Всі чули? Дивіться, які труднощі вам доводиться подолати? Дивіться, я хочу дати мій колега, керівник походу Мінаков Володимир Андрійович. І він трошки розповість про поход, які труднощі буде. Добре? Прошу. Добрий день. Доброго ранку. У нас відбувається похід першої категорії складності з маршрутом Джулінка-Мегія. 150 кілометрів. При цьому ми долаємо класифіковані пороги. Це гайвранські пороги, пороги другої категорії складності, мегійські пороги. Ну і пороги, які є на майже на місцях, де були млини. Їх досить таки багато, вони не класифіковані. Діти займаються вже не один рік, тому вони готові долати такі перешкоди. Їм це цікаво. Ну і треба не забувати, що у дітей канікули, літо, вони мають добре відпочити. Круто, це дуже як круто. Так. А як діти сприймають ось це? Їм подобається чи не бояться вони труднощів? Ну, скажімо так, діти, які вже пройшли не один похід, мабуть, вже це діти, які добре розуміють, що їх очікує попереду, їм це цікаво. Ну, тому воно і тут, а, з нами. А вони далеко зараз снідають, наминають різ із Гущенко, не можемо поспілкуватися, так? Діти помахали рукою. Привіт, друзі! Здрасті! Смачна каша? Так! Як вам похід? Як похід? Супер, правильно. Класно. Похід у нас тільки розпочинається. Вчора ми приїхали, попали трошки під дощик, проте ці сухі. Сьогодні вже розпочнемо працювати. Можете передати привітання своїм батькам? Батькам хто буде передавати? Папа, привіт! Батьки зараз бачать, що відбувається, що дітки не голодні, що всі задоволені, щасливі. А от у мене ще одне запитання, і будемо вас відпускати до рисової каші. Вчора відзначався День татусів. Ви педагоги і батьки зі стажем. Так, щоб ви могли б поділитися своїм педагогічним і батьківським досвідом, чого ви навчаєте своїх дітей? По-перше, це наша Україна, ми її досліджуємо, як батьки повинні показати своїм дітям, яка в нас велика, гарна, цікава Україна. Починаємо зі своєї території, з Миколаївської області, тому що треба жити на своїй землі і знати, де яка є гарна природа, річки, сплави. Це все, як татусь, треба спочатку самому це все побачити, а потім дитина в мене ще маленька, 4 роки підросте, і буду його брати з собою на такі походи. Тобто для всіх татусів виходьте з дітьми, своєю родиною на природу влітку, не сидіть вдома за комп'ютером. В Україні, в Миколаєві, в Миколаївській області дуже-дуже багато чого цікавого. Дякую вам, друзі, пока! Всім привіт! Все. До зустрічі! Пока!
Ось такі активні дітлахи передають вам вітання. Сергій Гусіді у поході. Ми з ним зв'яжемося вже наступного разу, коли вони, мабуть, вже дійдуть до Могилі успішно. Я сподіваюся, все буде гаразд. І будемо слідкувати, як відбувається похід наших миколаївських дітлахів.